1 серпня на годиннику 7:30. Отже, свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. 31 липня близько 8 години ранку на вулиці Київській в Первомайську Миколаївської області тягач з напівпричепом виїхав за межі проїжджої частини, перекинувся та збив пішохода. Автомобіль «Рено» з вантажем комплектуючих для металопластикових вікон їхав вулицею Київською в напрямку центру міста. На спуску біля автозаправки водій, 26-річний житель Херсонщини, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїжджої частини, попутно знісши два бігборди. Первомайський журналіст Володимир Галузинський став очевидцем аварії. Телефоном розповідає, що бачив. Буквально за кілька хвилин після того, як це сталося, ну, спускався, власне кажучи, вантажівка спускалася з Київської вниз. На Автодорівській він гальмівного шляху взагалі було, це одразу стало видно, що от не, чи не гальмував, чи не міг гальмувати. Тобто, зазвичай, коли намагаються гальмувати, то там залишаються сліди, яких сліди не було, звичайно, там все було розтрощено повністю, ці два білборда. Вніс цей вантажний автомобіль. Ну, я коли прибув, то вже платформу перевернули рятувальники, вони, до речі, дуже швидко приїхали. От, мабуть, завдяки тому і залишив живим водій. Водій, за попередніми даними, напорався з керуванням та допустив перекидання вантажу на узбіччя проїжджої частини, якою йшов чоловік. В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинув пішохід, який в момент аварії йшов тротуаром. Пішохід ми також витягли з-під завалів оперативно, ну, але там людина загинула на місці. Там привалило її дуже великою масою цих будматеріалів, там вікна, двері були, таке все. Там. І там фактично шансів вижити не було. Пішохід загинув на місці події. Наразі його особа встановлюється правоохоронцями. Водія вантажівки, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області дістали з автомобіля за допомогою спеціальних засобів. Аварійно-рятувальним відділенням 23-ї частини за допомогою бензо- та гідроінструменту було проведено деблокування водія з кабіни автомобіля. Після водій вантажівки з травмами був госпіталізований до Первомайської міської лікарні. У нього черепно-мозкова травма та декілька переломів. Він знаходиться в травматологічному відділенні, зараз він у шоці, але це больовий шок. Але стан його, я думаю, буде покращуватися з кожним днем, тому що він знаходиться під байливою опікою медичних працівників. Водій постійно знаходився при свідомості, а спілкуватися з ними, розуміти, що неможливо було, тому що там дуже сильний больовий шок, там в нього пошкодження серйозні, було видно, що там перелами кінцівок. В принципі, його дуже сильно записували там в кабіні. От. То навіть якщо трішечки вони там послабили кабіну, вже лікарі почали надавати першу допомогу, ну, ще коли він знаходився в кабіні. Потім дістали його, вивантажили звідти, ну і швидка забрала в лікарню. Порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Водію вантажівки загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років ув'язнення. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський окружний адміністративний суд визнав недійсним рішення обласної ради про надання російській мові статусу регіональної. Прокуратура вказує на що облрада самостійно не вжила заходів, щоб привести рішення у відповідність з чинним законодавством. Тому перший заступник прокурора області Олександр Білоус самостійно звернувся до суду. Нагадаємо, статус регіональної російська мова отримала у червні 2012 року. Проте Конституційний суд у лютому 2018 року визнав закон про засади державної мовної політики неконституційним.
На цю годину це всі новини. Я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Інні Савіцькій. І прощаюсь з вами. Зустрінемось за півгодини о 8:00.